Господь Бог хранит в таких ситуациях. Демон, я Каскад, прием. Больше никто. Вся вот эта броня, которая на мне, и которая на ребятах, все вот эти укрытия, они не актуальны. В нынешней войне работает тяжелая артиллерия. Только Господь Бог отводит от всего. И мы не унываем, и тут прославляем имя Божие. И говорим: слава тебе, Господь, за все, за каждую минуту прожитую. И, то от пятницы на субботу ночью, я сядем, и мои люди окопят. Тихо. Я заслухал, кто здесь молит, что молит. А близко ниц нема никого. Я молю хлопаку за батьки, кто там молит. Только тихо. Он троху раз и там сон. Он мне молит 60-40 метров за богато россиян идет в нашу страну. Ну, они идут. Ну, что, потребно бой. Потребно, что, ну, шисько, что там есть, гранаты. Ты минометом так не сделаешь, что близко. Миномет надалеко идет. Что, есть гранаты, есть того автомат. И шисько, ничего более нема. Что делаем? Ну, бой. Площадь бой. Их за богато. За багато. 20 чоловік на 4 чоловіка. Ну. Як то є не, ну, може, вже 20-15 метрів застало до того місця там є. Де ти говориш, ну? Гранати киде до мене сюди, того окопа. Шістко, що у них мав туди, по тому окопу. Ну, я сядем так. Ну, не могу поднять хоть троху, чтоб додать, и я не забачу куда. Так. И я мовлю своему командиру, мовлю ему: слухай, тут меня побирают в коло. Шисько. Или 20-15 метров, может быть, так. От тих людей. Росіяни. Вони не мають 60 метрів від тебе з тилу. Є там наші хлопаки. І вже йдуть до тебе. Всього побачимо від цього квадрокоптера. З дрона. Ну. Спокійно, тримайтесь. І тільки то мені мовили. И стопен. Ниц нема. Нема. Я с того окопа забачу, а я не слухали нас, что рацию мою. Я не с поворотом до себе. Але на 100% 6 не дошли. Забіяли їх. А і не пішли. Ну, що робить? Тож, для того, як ти нагріваєш там, то так потиху, не? Щоб не було слухати. Ну, а як? Ну, не може бути. За кожного, которого ти сохранив, Боже, що у нас поки місць нету ні 200-х, ні 300-х на сьогоднішній день. Нету. На сейчас. С нашей группы. Вылез с блиндажа, не одел каску. Ну ничего.
наблюдаю за обстановкой, потому что после артобстрелов начинается штурм. Идут их спецы, штурмовики. Вот так. Як зайці і того, подвал, ну там, де... Півніця. Ну так, і що... Півніця. Люди там такі, консервація чима там, ну... ну півніця. Півніця, так. Вам єстем півніця, ну не добре. Уйти, тут вода, не пойдеш, тут, ну, два, един на росіян, един, як ми зайшли. Але я не забачу, як ми зайшли, ну то, ну, нема сенсу. Я молю там і просив Бога, що Бог броні у нас там. Але мам таки неспокійно мені. Я мовлю, не, хлопаки, хоч на іну СП пойдем. Пошли через тебе дамбу, пройшли, і там іні будови. Іної сторони. І ми пошли. Ушли. То є ноцем? Ну, в день є. Ноцем. Пошли. Були ми там, може бути, 20 хвилин в тим будові. Тільки ми зайшли в ту будову, я тим нактовізором забачив, і так, від сторони води, від сторони там, де я не стою, росіян, двійка чоловік, там двійка, потім ще двійка, ще двійка. 8-10 людей туди, до тої будови. І тільки зайшли туди. Єдин вишив, я забачив то. І їхній гелікоптер росіян зайде двійка ракет в того дома. Ба-бам! Своїх. Мислили, що то ми там. А я пошив іну сторону. Я там сидів в тим домі, я мовив, пан Бог, який ти добрий, який ти славний, що ти мені не дав там застати. А я ж хотів там застати. Своїх забіяв. Добре. За каждого, которого ты сохранил, Боже, что у нас пока нету ни двухсотых, ни трехсотых на сегодняшний день. Нету. На сейчас. С нашей группы. Вылез с блиндажа, не одел каску. Ну ничего. Наблюдаю за обстановкой, потому что после артобстрелов начинается штурм. Идут ихние спецы, штурмовики. Имение знищено. А так уж не пшиге, люди замало. Потрібно добирати, але добирають. Є там такий котлован. Джура така велика, як кратер такий. Кратер такий, так. Там не можна так шаг зробити. Росіяни лежать. Юж смердить так, що зимно і смердить. Ну я не вем, ну 5-10 тисячів їх там лежить. Ніць не потрібні ні, їм, ні, росіянам не потрібні їм. Так, в часах уста теж життя людське є ніць не варте, ні? А живемо в таких часах. Мені дісяй єдна полька піта, ну і що там бенже далі?
Ty chcesz znać, co będzie dalej. Ja mogę mówić, co będzie dalej. Będzie tak. Dzisiaj Europa dodaje bronię, tak? Potem dodaść wszystkie samoloty. Dodaść wszystko, co ma. Wszystka Europa. Potem dodaść swoje wojsko, swoje ludzie do Ukrainy. Jak to nie dodaść, co zrobiono z Ukrainą, będzie zrobiono z Polskim, z Niemcami, z tymi Francuzami. Putin nie spinie. Putin pójdzie dalej. Jak to pройдzie Ukrainę, pójdzie dalej. Ja będzie dawać wszystko, dawać. Ну, Польща не хоче, щоб росіяни зробили то, що з Україною. Будови, вшиські, забіяння, розбіяння. Не хочеш, віддасть свої люди. Щоб там на Україні вальчили. Не на польській терені, а на терені України. І німці додасть, вшиські додасть. Як то не додасть свої люди. Що... Ну, що Україна робить? Україну нищить. Нищить Україну. Потроху. Кожен день 300-250 людей уйде. Уйде від життя. Забіяє. Забіяє. Ти росіян. Ілі то часу може бути. У росіян тих людей забагато. Забагато. Є не їх піха і піха туди. І броні у росіян забагато. То я забачив, ну, я ведаю цю мову. Всього забагато всього. І то буде іти, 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 іти. Воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.